рушив з мертвої точки. Верховна Рада ухвалила документ у першому читанні. Новацій багато. Це і автономія вишів, і створення чергового посередника – незалежної агенції з якості освіти, яка займатиметься видачею ліцензій. Впровадити в Україні освітню реформу намагались не раз. Потім завжди безуспішно. Чим обернуться новації для освітян, а головне для студентів цього разу, з'ясовувала Олена Гречко. 2011 рік. Студенти мітингують проти так званого законопроекту табачника, сумнівних зарахувань поза конкурсом та права вишів на власний розсуд збільшувати вартість навчання студентів-контрактників. Він покликаний не те, щоб здерти побільше грошей з батьків студентів і студентів. Міністерство резервує за собою можливість піднімати навчальне навантаження для викладачів у будь-який час, коли їм цього захочеться. Практично ні одно із наших требувань не було учтено. А це вже 2013-й. Під стінами Верховної Ради зібрались невдоволені черговим реформуванням освіти. Бажання студентів отримувати якісну освіту європейського рівня таки почули. Лише у квітні цього року Верховна Рада ухвалила багатостраждальний законопроект. Поки що у першому читанні. Було три редакції цих законів. На Верховній Раді був розглянутий закон, який називається законом Згуровського Михайла Захаровича. Це ректор Національного технічного університету. Прогресивний закон, який дозволяє вирішувати дуже-дуже багато питань. Прогресивний, проте недоопрацьований. До документа народні депутати вже внесли понад 900 поправок. Якщо він таки набуде законного статусу, вищі отримають те, чого так давно прагнули – автономію та незалежність від міністерських чиновників. Це можливості користуватися коштами, які заробляє університет, за різними джерелами. Сьогодні вони всі проходять через державне казначейство. Буде створена Національна агенція з якості освіти, яка буде здійснювати достатньо серйозні і моніторингові, і фактично розпорядчі контрольні функції стосовно системи вищої освіти. Всі функції на сьогоднішній день вони передані до Міністерства освіти і науки України. Поки документ не набув чинності, цьогорічна вступна кампанія проходитиме за старим законом, в якому є один суттєвий нюанс. У законопроєкті ні слова про вступ за результатами ЗНО. Хоча вже більше 5 років абітурієнти потрапляють до вишів саме таким чином. Уже на законодавчому рівні закріплюється зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо до цього часу дійсно було вступ до вищих навчальних закладів був за конкурсом, а зовнішнє незалежне оцінювання йшло паралельно. Немає вступних іспитів, немає корупції. Випускник 55-ї школи, в недалекому майбутньому абітурієнт Микола Подгорський сподівається, прогалина у діючому законі не завадить вступити на бюджет. Хлопець уже обрав 3 пріоритетні виші та наполегливо готується до ЗНО. Високий туди дуже бал, там где-то порядка 190 по математике надо набрать. Там очень большая конкуренция. Конечно, хотелось бы на бесплатное, но если не получится, то придется, конечно, на платное. Взагалі у новому законопроекті безліч цікавих новацій. Зокрема, навчальні заклади не ділитимуть за першим, другим, третім та четвертим рівнями акредитації. Залишать лише назви. В новому законі буде ліквідовано саме поняття рівнів акредитації, як сьогодні є перший, другий та третій, четвертий рівень. Цього не буде. Термін технікум зникає. Тобто сьогодні у нас готують вищих осіб з вищою освітою коледжі, інститути, академії та університети. 4 вищих навчальних заклади. За європейськими стандартами визначатимуть 2 наукові ступені – доктор філософії і доктор наук. А ще в Україні побільшає магістрів. Будуть кваліфікований робітник, буде молодший спеціаліст, що сьогодні є, буде бакалавр і буде магістр. Рівень спеціаліста, який мають, мабуть, більшість сьогоднішніх громадян України, він буде відсутній. Диплом спеціаліста, який отримувався до набуття чинності даного закону, він визнається як диплом магістра. Тобто ця людина може працювати на тих посадах, які передбачені для магістрів. Молодших спеціалістів, які раніше, готуватимуть коледжі.
За 2-3 роки ми готуємо молодшого спеціаліста-фахівця практика. Проблема – протягом року казначейство не сплачує безліч рахунків, які у нас заплановані. Якщо буде більше автономії, це нам дасть можливість піднімати на належний рівень матеріально-технічну базу. Законопроект розв'язує руки навчальним закладам і у плані втілення власних наукових розробок та навіть створення підприємств при університеті. Така система успішно використовується в країнах Європи та Китаю. Це дає змогу студентам втілювати винаходи та проходити практику при альма-матер, а ще створювати для них нові робочі місця. Сотні підприємств при університетах. Сотні. Від дуже маленьких до дуже великих, які випускають там металургійне обладнання там, чи медичне обладнання. Ми не мали цього. На законодавчому рівні ми не мали такої можливості. І коли б ми це зробили ще 10 років тому, наприклад, то багато яких розробок би сьогодні вже працювали. Ще одне закордонне нововведення. Вищі матимуть змогу видавати власний диплом недержавного зразка. Утім, з цим пунктом закону виникає багато питань, адже навряд наші документи цінитимуться в українських роботодавців, так же, як дипломи Кембриджу або Оксфорду в європейських. Якщо спеціальність чи напрям в навчальному закладі не акредитований, то навчальному закладу надається право видавати власний диплом. Буде держава конкурувати з конкретним там навчальним закладом. Тут виникає маса запитань. Чи не повернемося ми до кінця 90-х, початку 2000-х років, коли масово, будемо говорити в лапках, продавали дипломи? І по-друге, яким чином дипломи недержавного зразка будуть сприйматися роботодавцем? І це враховуючи те, що в Україні рекордна для Європи кількість вищих навчальних закладів – близько 800. Це і державних, і комерційних. Тому переконані спеціалісти та самі студенти, наша система освіти досі кульгає. Саме стежити за наданням освітніх послуг та вирішувати, кому надавати ліцензії, а кому ні, займатиметься незалежна агенція з якості освіти. Головне питання – чи дійсно вона буде такою незалежною? Олена Гречко, Вікторія Машкіна, Влад Комишин для програми «Поскриптум». Україна опинилася за крок до нової сторінки в історії.